Президент зауважив, що послідовний розвал Росією системи контролю над озброєнням спонукає Україну і союзників шукати і знаходити належні засоби для підтримання безпеки і шляхи додаткового зміцнення оборонного потенціалу нашої держави. Президент наголосив, що армія має бути не лише нагодована, вдягнута, забезпечена медичним обслуговуванням і добре вмотивована. Президент підкреслив, що протягом 5 років досягнуто справжнього прориву в ракетних технологіях. Створили реактивну систему залпового вогню «Вільхам» з керованими ракетами. Цього року завершимо розробку і постановку на виробництво комплексу крилатих ракет «Нептун». Президент переконаний, що нарощуючи потужності вітчизняного оборонно-промислового комплексу, Україні необхідні зміни законодавства для уникнення надмірного засекречування інформації щодо державного оборонного замовлення. За його словами, це питання було обговорено з міністром оборони і головою СБУ. Крім цього, Україна ініціює міжнародну комплексну перевірку діяльності державного концерну «Укроборонпром» відповідно до Закону про національну безпеку. Аудит «Укроборонпрому», оцінка його корпоративного управління, оновлення наглядової ради, контроль і прозорість державного оборонного замовлення. Все це дозволить допомогти концерну трансформуватися і точно не втратити довіру партнерів, довіру інвесторів, довіру громадян. Він також наголосив, що одним з головних досягнень України за кілька останніх років є зміцнення авторитету і довіри до української армії. Я точно не дам зруйнувати довіру до армії. Ні тим, хто хочеться наживатися на нашій армії, на нашій обороноздатності. Ні тим, хто через політичні цілі та політиканство готовий пожертвувати фундаментальними державними інтересами. За його словами, особливо на цьому спекулюють ті кандидати в президенти, хто в бутність свою при владі бездумно скорочували збройні сили, розпродавали зброю за ціною металобрухту, рівняли з землею військові містечка, а самі армійські землі за безцінь спускали ділкам для комерційного будівництва. Особливо на цьому спекулюють ті кандидати в президенти, хто в бутність свою при владі бездумно скорочували збройні сили, розпродавали озброєння по ціні металобрухту, рівняли з землею військове містечко, а самі армійські землі за безцінь спускали ділкам для комерційного будівництва.